Чому? Як це сталося? Що я зробила не так? У чому була моя помилка? Чорт! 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 Це вона. Та дівка, схожа на примару. Це вона винна. Якби вона просто тримала язика за зубами. Треба було зробити, як вона сказала. Я знала, що треба економити батарейки. Та невже? Я б сказала користуватися ліхтариком економно, якби вона не сказала про це першою. Якби вона не збила мене з пантелику. Якби вона не збрехала, що це її 10-та гра. Це ті шахраї. Це все сталося через те, що вони привезли мене сюди.